Ефір «Етер» триває. Я, Еліна Цюдбулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Інги Левченка і говоритиме наживо про найцікавіші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами. Зеленський зателефонував Путіну. Офіс президента майже не дає інформації щодо цих перемовин. У Генштабі кажуть, Крим швидко не повернеш. Головнокомандувач розповів, як треба деокуповувати півострів. Що з рейтингом Зеленського? Соціологи розповіли, як українці оцінюють дії президента. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Вже рада представити наших гостей. Сергій Бережний, журналіст. І Семен Кабакаєв, волонтер і координатор проєкту «Стоп терор». Добрий вечір. Доброго вечора. І почнемо нашу розмову щодо дзвінків один одному. Зеленський і Путін поспілкувалися телефоном. Офіс президента виклав небагато інформації щодо перемовин. Далі офіційне повідомлення президентської канцелярії. Глава української держави відзначив важливість нещодавнього повернення Росією українських кораблів. Водночас Володимир Зеленський наголосив на необхідності повернення всього озброєння, обладнання та документації, що перебували на цих суднах. Також під час розмови сторони торкнулися питання газових переговорів у тристоронньому форматі Україна, Росія, ЄС. Замало слів і в повідомленні Кремля. Далі слова прес-служби російського президента. Порушена ситуація з передачею 3 військових кораблів. Детально обговорена газова проблематика, включно з питанням продовження транзиту та відновлення прямих поставок російського газу в Україну. Отака розмова відбулася від очільників двох країн. Як вам взагалі ця розмова і лунала розмова щодо газу, так? І з одної сторони, і з іншої? Я считаю, что тема кораблей, насколько я понимаю, была поднята Зеленским. Была поднята в том контексте, насколько мы можем судить по той скупой информации, которая была оглашена, в контексте, что процесс не закончен и что его хорошо бы закончить и в соответствии с решениями Международного морского трибунала. То, что касается газового вопроса, то он Россией постоянно подтягивается к нормандским переговорам. Он не имеет к ним отношения, но Россия навязывает эту тему. Посмотрим, как офис президента это отработает. Як ви гадаєте, Семене, що відбудеться і що за цими словами взагалі є? Який смисл? Ну, ви знаєте, я думаю, це такий технічний дзвінок був. Насправді нічого в ньому такого немає. Треба розуміти, що перемовини, серйозні перемовини, на яких вирішується доля України, в нашому випадку, окупованих територій Донецької, Луганської області, Криму, ведуться не в телефонних перемовинах, які нотуються. Я думаю, після скандалу з Трампом, опублікування плівок, до цього почали ставити ще більш чутливо. А перемовини ведуться Андрієм Єрмаком, про якого ми знаємо з адміністрації президента. Перемовини ведуться вже протягом 3-4 місяців. І нормандський формат, який підготовлений, і тоді що це було взагалі? Зустріч, це технічний дзвінок. Це технічний дзвінок. І щодо технічного дзвінка, давайте послухаємо про телефонну розмову із Путіним. Сьогодні запитали у Зеленського в Естонії. Там він із офіційним візитом. Що стосується ще нормандського формату, тут ви зрозумієте, ми поважаємо наших партнерів. Ми не обговорювали теми нормандської зустрічі, тому що ми всі ці теми повинні обговорювати в 4 лідерах, саме учасників нормандської четвірки: Германія, Франція, Росія, Україна. Тому цей діалог буде 9 грудня. Перспективи зустрічі нормандської четвірки в етері АТР прокоментував політолог Андрій Шкіль. Давайте послухаємо. Путіну також ще потрібна була попередня розмова перед нормандським форматом з Зеленським, з тим, щоб промацати ґрунт. Я думаю, що він це успішно зробив щодо підписання газової угоди. Бо тут в Парижі дуже уважно стежить, чи буде підписана між країною, яка оголошує про те, що вона проти неї воює Росія, чи буде підписана угода між Києвом і Москвою, якщо перед тим відбувся обмін полоненими. Тобто це не угода про разове постачання, не знаю, там вугілля, води, обмін якимись там насущними необхідними речами. Це тривала, багаторічна, міждержавна, міжнародна угода, від якої користатимуть півсвіту, практично вся Європа.
Ось ми почули і президента, і політолога. Як гадаєте, що будуть в на нормандській зустрічі розглядати? Тема Криму, тема газу чи тема Донбасу? Насколько я знаю, только тема Донбасса в развитии Минских соглашений или, может быть, в каком-то отходе от них. Такие контексты. Газовая тема там совершенно ни при чем, как я уже говорил. И тему Крыма Россия категорически отказывается обсуждать, поэтому, скорее всего, в лучшем случае она будет упомянута. Я тут підтримую колегу, і тут треба, варто додати, що тема газу обов'язково підтягується. Ми бачили це на минулих перемовинах, які відбувалися саме в трьохсторонній зустрічі саме по газу. І тема газу у Путіна – це план максимум. Знаєте, тобто Путін як лідер доволі серйозної, тобто держави, має план максимум, там середній якийсь план і план мінімум, який можна впровадити в життя. Ну, план максимум, він хоче газ. І але план ми чуємо... максимум, ні, газ – це додаток до тих хотілок по Донбасу, які повинні відбуватись перемовини в нормандському форматі. Це додаток до цього. І, безумовно, це один з інструментів шантажу української влади будь-якої, яка б вона не була. Чи то Володимир Зеленський, чи то Порошенко, чи то навіть Янукович. Тому що Януковича в свій час теж шантажували цією темою. Пан Сергій, як ви гадаєте, ось ця нормандська зустріч відбудеться? Як це зустріч вплине на Україну, на рейтинг президента? Я считаю, что уже сейчас более-менее подготовлена вся повестка, потому что осталось очень немного времени, и, скорее всего, вопросы, которые будут обсуждаться, они уже согласованы всеми, в том числе с Россией. Россия пытается эту повестку расширить за счет газа, но вряд ли это удастся. И осталось только по этой повестке пройти и прийти к каким-то конкретным, я не скажу решениям, а к конкретному пониманию, чего в итоге можно достигнуть по итогам переговоров. Так вот, я считаю, что, скорее всего, ничего. Потому что Россия непременно выдвигает условия, которые для нас неприемлемы, и которые, если Зеленский их примет вдруг, внезапно, то ему можно будет просто не возвращаться в страну. Просто у него уже не будет ни рейтинга, ни поддержки вообще никакой, даже его собственная партия, скорее всего, от него откажется. Поэтому я этого не ожидаю. Он все-таки достаточно рациональный человек. Ему нормандский формат, переговоры в нормандском формате нужны для того, чтобы поставить точку на всей предыдущей истории переговоров по Донбассу, которые не привели ни к какому серьезному продвижению. Если и эта встреча ни к чему не приведет, я думаю, что Зеленский и его команда будут ставить вопрос о том, чтобы пересматривать формат переговоров. Давайте послухаємо опитування. Ось більшість українців підтримують дії Зеленського, регулювання конфлікту на Донбасі, зокрема українці за відведення військ та підтримку перемовин з Путіним. Про все це свідчить опитування Фонду демократичної ініціативи спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Давайте подивимось. Рішення про надання громадянства іноземцям, які захищали Україну, підтримують 61% опитаних. 17% виступають проти цього. Відведення військ від лінії розмежування підтримали 59%. 26% виступають проти. Абсолютна більшість респондентів, 75%, позитивно ставляться до ініціативи перемовин з Путіним. 15% негативно. А ось директор Фонду демократичної ініціативи Ірина Бекешкіна в етері АТР проанонсувала нові результати опитування. Давайте послухаємо її. Ми ще питали теж, у нас буде досить скоро, 6 числа, у нас буде прес-конференція, поки що не хочу про це говорити, у нас будуть такі. Я б сказала так, що з цих питань у нас немає якоїсь усталеної думки, що більшість вважала так. І деякі питання, вони ділять країну. Що стосується, наприклад, амністії, тут дуже різні точки зору. Одні вважають, що амністію не можна нікому, інші вважають, що амністію можна всім. Треті вважають, що амністію можна лише тим бойовикам, які не задіяні в якихось там злочинах. Тобто тут немає якоїсь єдиної точки зору. Пан Семене, як ви гадаєте, чому такі результати ми бачимо, що більшість людей, 75%, так, хочуть
Миру з Росією, перемовин з Путіним. Так ніхто ніколи не хоче воювати. Послухайте, це ж не Чи люди притаманна втомилися, риса гадаєте ви? Тут не питання втомлення. Ніхто ніколи в житті за своєю психологією, людина як особистість, не хоче воювати. Це ж ми ж не вікінги, правда, в якомусь там 10-11 столітті, які виживали тільки за рахунок набігів. Тут, безумовно, всі хочуть миру, процвітання, і щоб все було добре і в родині і так далі. Але є ситуація, коли є екзистенційний ворог Російська Федерація, і вона не зникне. Ми не можемо переїхати, правда, як з однієї квартири в іншу і змінити сусідів і обстановку. У нас є ворог, який протягом багатьох століть намагався захопити Україну, контролювати Україну і так далі. І нам треба, громадянам України, всім в цілому до цього звикати і жити з цим, і вчитись протидіяти цьому. Нас багато десятиліть цьому не вчили. І, безумовно, це... А 4 роки, це 5 років війни на Сході не дали результати українцям. Дивіться, я завжди люблю порівнювати цю ситуацію з Другою світовою війною. Ви знаєте, чому всі вважають це величезною трагедією? Тому що фронт пройшовся по всіх містах. А коли, вибачте, ми змогли зупинити цю лінію фронту тільки в Луганській, в Донецькій області, і вона не полізла по всій Україні. І в Криму? Крим повністю окупований. Ця частина окупована Криму, а лінія фронту саме бойових дій була зупинена на тих кордонах, яких ми зараз бачимо, тобто по лінії фронту. То, вибачте, вся Україна не бачила цієї війни. Бачили тільки ті, хто допомагав, ті, хто воював, ті, хто знайомий, ті, хто причетний. Зрозуміла це не ваша все населення України. Пан Сергій, ви теж гадаєте, що згодні з думкою Семена? Я, во-первых, я согласен. Во-вторых, хотел бы еще добавить, что в политическом плане и в медийном плане войны тоже как бы не было. Вот это как бы, это очень важно. Они могли говорить, но действовала государственная система, власть действовали так, как будто идет не война, а какой-то бюрократический процесс, не военный. Когда что-то можно отрегулировать какими-то соглашениями, какими-то указами, продолжают действовать соглашения, которые давно должны быть расторгнуты, например, по Азовскому морю. И так далее. И вот эта вот двойственность, она очень четко легла на массовое сознание и там осталась. Люди в большинстве действительно не ощущают войну. Когда возвращаешься со Светлодарской дуги, это очень четко видно. Міняється тут інший світ, там взагалі інший світ, і люди не розуміють один одного, що відбувається в країні. Ребята, которые в отпуск едут с фронта, они это ощущают очень остро. Они не понимают, как вообще люди могут существовать в таком режиме, как вот сейчас живет Киев, если на Востоке каждый день погибают люди. Ну і за що дозволу я примарочку невеличку додав з приводу самого питання. Там ви частину показали. Я вчора повністю його все передивився. І там питання довіри взагалі і недовіри. Так от рейтинг недовіри Володимира Зеленського виріс, ну тобто його противники. 2 рази. Ми обов'язково, да, у нас є така інформація. І обов'язково ми про це покажемо. Ось щодо підтримки і непідтримки. І до Державного бюро розслідувань просить зняти недоторканність з нардепки Європейської солідарності все через начебто погрози Зеленському. Нагадаю, йдеться про звернення нардепки Федини та волонтерки Звіробій, коли ті критикували президента з розведення сил на Донбасі. Слідчі Центрального апарату ДБР у тісній співпраці та за оперативного супроводу СБУ скерували до Генеральної прокуратури проект повідомлення про підозру у погрозі вбивством щодо президента, чинній народній депутатці та громадянці. Прохання ДБР зняти недоторканність Софії Федини прокоментувала сама народна депутатка і інші фігуранти справи. Волонтерка Маруся Звіробій в етері АТР. Давайте послухаємо. Я розцінюю цю справу як спробу Труби вислужитися перед господарями, оскільки дуже хочеться залишитися або на посаді, або дуже хочеться якось відволікти увагу від тих записів, які ми маємо оприлюднені і які, так виглядає, мають стосунок до Труби. І, до речі, я скажу, що така його агресивна позиція щодо мене, щодо Порошенка і щодо справ Майдану, мені видається, що це є підтвердженням того, що ті оприлюднені записи – це все-таки правда. Я серйозно не сприймаю
наше правосуддя, тому що я не вважаю його правосудним, я вважаю його заказним, я вважаю його спробою підлизати нашому ворогу. Я ненавиджу українських гнид більше, ніж російських вошей. І я буду боротись так само, як і купа людей. А ось народний депутат фракції «Слуга народу» ВТР ЕТР розповів, чи голосуватиме парламент за зняття депутатської недоторканності Софії Федини. Давайте послухаємо його. Треба для себе кожному народному депутату зрозуміти, де ми живемо. В європейській країні, чи ми живемо десь в країні третього світу, де можна на будь-якого громадянина України здійснювати заклики про те, щоб в нього кинули гранату, вбили, там, президент чи не президент, не має значення. От колега, вона, наприклад, представником є партії «Європейська солідарність». Я от відкрив нормативні акти Європейського Союзу, так у них все такі от дії було б від 5 до 10 років позбавлення волі. Я думаю, що за декілька днів би такий би депутат або будь-хто з активістів, він був би в слідчому ізоляторі. Ось ми послухали всіх представників сторон. Як вам взагалі діє влади щодо волонтерки народної депутатки? Ну, дивіться, давайте згадаємо нещодавні оприлюднені записи на телеграм-каналі з приводу труби прорвало, так, і ми прекрасно розуміємо. Я взагалі не розумію, як ставиться ще питання, чи то був голос труби, чи ні. Ну, тобто, було зрозуміло... Давайте щодо труби ми поговоримо обов'язково на наступних тестах. А щодо дії влади? Це дуже важливо. Чому? Тому що зараз влада намагається переконати, що це не був Роман Труба, і сам Роман Труба намагається переконати, що то був не він, якийсь недолугий спосіб, але так. З цих записів ми почули, що Роман Труба намагається вислужитись перед владою. А тепер ми бачимо, що відкривається купа кримінальних проваджень, про які включення сказала Софія, там проти Порошенка, тобто намагатись вибити його з колії, проти неї безумовно. Слухайте, ну вона не зробила нічого, ну це смішно. Вона не сказала, що там вбивати когось. То чому це просто смішно. Так, чому влада так діє з народними депутатами, Сергій, як ви гадаєте, і щодо волонтерки? Я считаю, что это нельзя сказать, что это власть так действует. Ну, але ж ми почули і президента, і представника монобільшості в парламенті. Тем не менее, я считаю, что это такой артефакт жуткого, совершенно неприличного состояния нашей правоохранительной системы. В нее на вход пошла бумажка, и система начинает ее проворачивать по тем колесикам, которые у нее еще работают по-прежнему. А это очень формальные какие-то колесики, они не смотрят по сути, для них там, ну не знаю, вот высказывание может быть равноценно действию какому-то совершенному уже, но здесь никакого действия не было, здесь было высказывание, и высказывание, ну не знаю, я не считаю, что оно вообще какое-то такое из ряда вон. Я такое слышу довольно регулярно, и реагировать на это, ну, достаточно смешно. И открытие дела по такому кейсу, это на самом деле, по большому счету, попытка поиздеваться над системой, Ні, что Сергій, система сама ви себя знаєте, ДБР высмеивает. це така організація не смішна, так? Почему? Офіс президента, це ж теж заяви И офис Офісу президента у президента, нас це теж смешной. смішно. Ну что вы, конечно, Це життя таке смішне у нас, да? Ми маємо... Они хотят выглядеть серьезными, но пока что вот эта несогласованность их высказываний, когда они друг друга опровергают, вынуждены Я опровергать. гадаю, яка буде подальша доля щодо ситуації? Я думаю, что это все сойдет на нет очень быстро, просто выяснится, что нет состава преступления, дело будет закрыто и все. Я не знаю, мені здається, якщо питання не по Федині, а в цілому, наприклад, по тому ж Порошенка дивитися, я думаю, я вже виказував цю думку неодноразово, це був би дуже гарний подарунок Володимиру Путіну посадити його ворога в Україні, тобто Петра Порошенка у в'язницю, наприклад, задля вирішення ситуації на окупованих територіях Донецької і Луганської. Тобто Зеленський садить Порошенка, а Путін... Ні, так послухайте, це ж люди є прихильниками Петра Порошенка,
Порошенка. Треба прибрати Петра Порошенка і всіх людей, які є прихильниками або депутатами, як це у фракції, або, наприклад, по Марченка, як генерала, так сажають. Я не захисник Марченка, я думаю, правосуддя повинно розібратися, хоча там є великі сумніви щодо цієї ситуації. Але сама ситуація, треба вибити всіх прихильників, публічних і непублічних, які підтримують Петра Порошенка. І тим самим подарувати Путіну такі презенти. А Путін, в свою чергу, свою відповідь зробить Зеленському. Еще один момент. Прозвучало, что мы, от депутата прозвучало, что мы или европейская страна с европейской демократией, или, извините. Так вот, мы пока еще далеко не европейская страна с европейской демократией, потому что никакая европейская демократия при таком состоянии судебной системы, какая сейчас у нас, существовать просто не может. Это не европейская демократия. Наше желание двигаться в этом направлении – это пока только желание. Его еще нужно реализовать. І поговоримо ще до одної теми. Ось нардепа, фігуранта так званого скандалу зі зґвалтуванням, виключена з фракції «Слуга народу». Про це сповістила заступниця очільника фракції. Рішення про виключення Романа Іванісова із фракції і з партії вже ухвалено. На найближчому пленарному засіданні про виключення з фракції офіційно оголосить голова Верховної Ради. А ось президент у своєму зверненні теж згадав про виключення чергового нардепа з лав «Слуги народу». Давайте його послухаємо. Третього депутата, по кількості я маю на увазі, було виключено з партії «Слуга народу». І ми цим пишаємось, тому що у нас продовжується очищення, тому що ми дійсно партія народна, «Слуга народу». Ми служимо народу України. І набрали людей з народу, звичайних людей. І завжди казали, якщо ми будемо знаходити щось кримінальне, якісь новини будуть про договорняки, чи люди не ідеальні, чи якісь кримінальні справи. На жаль, будемо знаходити серед людей, тому що це не наші родичі, це не наші друзі. Здравствуйте. Доброго дня. Здрасте. От заради таких людей, чесно кажучи, і працюємо. Так ось, коли будемо знаходити таких людей, будемо виключати. Ось ми почули депутата і президента. Як гадаєте, що сталося «Слуги народу»? Що за очищення таке відбувається? Так немає очищення ніякого. Дивіться, вони понабирали Вони ж якихось... Послухайте, президент несе повну відповідальність за тих, кого набирають. Тим паче, що в нього є монобільшість, з якою сформувався уряд. Тобто парламент повністю його, уряд повністю його. А тепер він виходить і каже, ми робимо очищення. Спочатку ви набрали якихось конюхів, фотографів, нянь, вбивць, гвалтівників, корупціонерів, які Яременка, який цих проституток, вибачте, замовляв. А тепер він каже, очищення. Так а на що ви набирали їх? Тобто, знаєш, ми ж розуміємо, що там по квотам всучували цих людей, і «Слуга народу» повністю складається з тих квот, тих олігархів, які дали гроші на фінансування Володимира Зеленського. Це абсурд, це цирк, вибачте. Вони продовжують влаштовувати шоу, яка і згодовують українцям якусь маячню, вибачте, і виходять з довольним обличчям, робить круг навколо урядового кварталу і єлейним голосом розповідає, як все буде добре. Це просто абсурд, це знущання над українським суспільством, українським виборцем, над всіма українцями в цілому. Тобто суть в очі розповідають, що це Божа роса, вибачте. Пан Сергій, як гадаєте, скільки триватиме такий цирк, як сказав Семен, в Україні? Я не хотел бы, чтобы это был цирк. Я хотел бы, чтобы действительно то, что было названо очищением, все-таки шло. То есть люди, которые показали свою неспособность работать во власти, некомпетентность, недостойность, чтобы они уходили из власти, причем не только из Рады, а еще и из правительства, из офиса президента и так далее. А вы гадаете, так и будет? Я очень надеюсь, что так и будет, потому что другого варианта улучшить управление страной просто нет. Ні в законодательному органі власті, ні в исполнительному. Тоді, як гадаєте, скільки там відсотків потрібно зробити очищення? Сколько надо, столько и вести. Нам не нужен процесс очищения, нам нужен результат. Вот если будет результат, все будет хорошо. Если результата не будет, то все это зря. Нам нужен результат. Нам нужна нормально управляемая страна. Нам нужна достойная власть, которую мы, избиратели, сможем уважать. Вот это будет тот результат, который я приму, как избиратель. А зараз вы повышаете владу? Я сейчас смотрю, что она делает, и оцениваю ее работу. Именно по результату. Я жду этих результатов и по ним буду оценивать. Мне пока не очень нравится, как это делается, но
пока я согласен подождать результата. Главное, чтобы он был. А як вам взагалі спілкування Володимира Зеленського ось такій формі, як він бере телефон, так і спілкується з народом? Як вам така форма спілкування? І він, якщо я так зрозуміла, він буде кожен тиждень так звітувати щодо своєї роботи. Це знаєте, коли рейтинги як вам форма спілкування? Коли рейтинги починають падати, треба обов'язково записати відосик. І неважливо, звідки він буде, чи зі стадіону, там, чи ще звідкись, чи навколо адміністрації тебе походити. От дивіться, тут же дуже багато ваших колег працює на телеканалі. Ми ж всі бачили цей мікрофончик, так, от який в мене є. Він іде з цим мікрофончиком. Ми ж бачимо, що там декілька охоронців іде позаду. Ми ж бачимо, що це все постанова, да, така зрежисована. Але президент народний. Він простий, він може вийти і пройтись і розказати, як все буде. Ви розумієте? І це преподносіння цієї простоти, у цього шоу, яке він влаштовує, як він їздить по країні там і намагається жорсткою рукою покарати. До чого це призводить? Це призводить до патерналізму. Коли люди потім віддають свої права, голоси одній людині і кажуть, робіть все за нас, ми вам повністю довіряємо. Тобто не беруть відповідальність на себе контролювати свого депутата місцевого, депутата Верховної Ради, свого мера, губернатора, міністра, президента в кінці кінців, як верховного головнокомандувача, а віддають це одній людині. А потім, тримаючи цю дулю в кишені, вибачте, потім жаліються, влада погана, розумієте? Оце всі відосики до цього призводять, до того, що ми живемо в говні, довіряючи себе якимось людям, не несучи відповідальності за свій вибір. Ми кажемо, Володимир Зеленський щось зробить. Ми не кажемо, що у нас парламентсько-президентська республіка, так і Верховна Рада приймає більшість, що Кабмін дуже багато приймає, а Володимир Зеленський. І він наче несе відповідальність за всіх. Це робить одна людина. Пан Сергій, як вам така форма спілкування, зокрема, і з вами теж? Я совершенно не против видосиков, пока они не отменяют всех остальных форм общения власти и общества и обратной связи. Пока проводятся пресс-конференции с участием президента, на которых пресса может задать вопрос, не подготовленный, естественно, заранее, не согласованный, на который президент может не знать ответ или у него может не быть готового ответа, который понравится обществу. Пока обратная связь работает, видосики сколько угодно. А навіщо такі видосики? Ну, они всегда были, почему сейчас их не делать? Они сейчас немножко в другой форме. Петр Алексеевич снимал примерно такие же видосики, только подлиннее, профессиональными камерами с участием 3 журналистов центральных каналов, которые сидели и спрашивали тоже. Практически то же самое. Единственное, что да, сменился формат. А такі формати інші президенти теж використовують? Як ви бачите в світі? Приличные люди такого не делают. Ну, так приличные люди такого Трамп, не делают. наприклад, перейшов на Твіттер, якщо ми можемо порівняти. Ну, не знаю, Трамп и приличный человек – это немножко разные все-таки понятия. Ну, все-таки він президент, він президент однієї з великих країн світу. Ну, есть много президентов, которые, в общем... Мені просто здається, це тенденція, знаєте, така світова. Тобто перехід на такі... Появляются новые медийные инструменты. Власть, естественно, пытается их использовать, те, кто у власти. Особенно популисты, которые базируют свое общение с народом на том, что они показывают людям что-то приятное. Это приятное связывается с образом власти, с образом президента, и вот так это работает. Там уже очень мало рационального, но, опять же, пускай это будет, пока это не отменяет работающей обратной связи. Пока мы можем сказать власти, чем мы недовольны. Пока мы можем сказать власти, что она не сделала, то, что мы ждали, что она сделает. Пока мы можем сказать это власти, и она услышит, начнет на это реагировать, пускай снимает все, что хочет. Зрозуміло вашу думку. А ось підтримка рішень Володимира Зеленського починає повільно скорочуватися, а кількість незадоволених зростає. Про це свідчить опитування фонду Демініціатив та КМІСу. Давайте подивимось. 62% опитаних українців позитивно оцінюють перші кроки президента Володимира Зеленського, майже 24% негативно. В серпні ж підтримували дії президента майже на відсоток більше – 62,8%. 13% ставилися до них негативно. Ось ми бачимо і такі результати. Пан Семен, як вам?
Ну так це очікувано все. Дивіться, люди, коли голосували за Володимира Зеленського, я ж дивився дуже багато опитувань, спілкувався сам особисто з багатьма людьми. Що очікували? Що тарифи знизять, зарплати звищують. Ну, тобто, знаєте, така манна небесна, зараз прийде Володимир Зеленський, і вона впаде, і треба буде просто підставити якусь тачку, щоб набрати та поїхати. Але цього не відбувається. Плюс до всього Володимир Зеленський почав капітулянські позиції щодо війни на Донбасі, перемовин з Путіним. Тому цей відсоток буде рости постійно більше і більше. Але він буде рости повільніше, ніж у інших президентів. Чому? Тому що Володимир Зеленський шоумен, комік. І в нього є певна така, знаєте, фан-клуб такий певний. І коміку, актору, шоумену набагато складніше в ньому розчаруватися. Йому легше щось пробачити, так? Але все-таки до людей дойде, що це ж не шоу, і цей відсоток буде рости повільніше, ніж у інших президентів, тобто антирейтинг його, про який ми говорили так, під час передвиборчої кампанії. Цей антирейтинг буде рости, але він буде повільніше рости. Але він може отак от за один день вирости, якщо він, наприклад, в нормандському форматі прийме ті позиції, які йому запропонує Володимир Путін. І тоді, дійсно, як казав до цього колега, він може приїхати в Україну, а може вже і не приїжджати. І на тому велосипеді, що йому сьогодні подарували в Естонії, про це ми він може... покажемо обов'язково цей велосипед. Пан Сергій, як гадаєте, які аргументи вплинули на ці результати? Це не аргументи, це... Які події? Відведення військ? Совершенно стандартное то, что не сбылись ожидания. Завышенные ожидания, которые во время предвыборной кампании и в президентской, и потом парламентской, эти завышенные ожидания поддерживались в предвыборной агитации на очень высоком уровне. Естественно, к реальности, к реальным возможностям власти, причем даже это не зависит от Зеленского, это просто зависит от состояния власти, она неэффективна. И переделать ее в эффективную, это одна из задач, которую он взял на себя, и хотелось бы, чтобы он ее выполнил. Но пока эта власть неэффективна. Она не может сделать то, что она обещала быстро. А аудитория Зеленского в значительной степени рассчитывала на изменения по щелчку. Чудом. И поэтому, поскольку этих изменений нет, объяснить, почему не происходит, почему не звучит этот щелчок, довольно трудно. То есть можно объяснить, но это рациональное объяснение. Ожидание было иррациональное. И вот в этом зазоре, естественно, этот зазор будет расти вместе с антирейтингом. И я на самом деле ожидал, что падение популярности будет более быстрое. И то, что оно идет достаточно медленно, это для меня сюрприз. Я это сейчас как-то переосмысливаю, свое понимание этой ситуации. Но да, оно совершенно закономерно. Даже Зеленский ничего другого не ожидает. Потому что, вы помните, он много раз говорил, что времени у него очень мало. И что у партии «Слуга народа» время чуть ли не до конца только года. Это совершенно в этом направлении мысли. І давайте поговоримо щодо велосипеда, який ви згадали. Так, президент України Володимира Зеленському під час візиту до Естонії подарували електровелосипед. Такий презент зробила глава Естонії Керсті Кальюлайд. На корпусі транспорту є навіть імена таблички Зеленського з прапорами України та Естонії. У відповідь президент Естонії подарував українську вишиванку. Як вам, у нас залишилося по хвилини, як вам такі подарунки? Мені здається, президент Естонії не міг президенту Зеленському подарувати роялі, тому подарував велосипед. Але якщо серйозно, мені здається, що ця аналогія з велосипедом дуже нагадує історію з Віктором Федоровичем Януковичем, якому в свій час теж подарували велосипед. І щось у ці збіги, я думаю, це не совпадіння. Я думаю, тут є якась рокова обставина, тому що Януковичу подарували велосипед, і сталася така неприємна ситуація в країні. Тепер Зеленському подарували велосипед. Не подобається мені, це не подобається. Пан Сергій, вам подобається ці подарунки? Мне нравится, потому что велосипед – это на самом деле символ европейской демократии. Вот реально символ европейской демократии. Потому что не автомобиль, не что-то еще, а именно велосипед.
Вот пускай будет. Но, к сожалению, пользоваться им он не будет, это уже совершенно понятно. Велосипед встанет в музее подарков, и все, и ничего это не изменит. Но символ мне нравится, честно говоря, нравится. Дякуємо вам, Сергій Бережний, журналіст, і Семен Кабакаєв, волонтер та координатор проєкту «Стоп терор». Дякую. Далі ефір продовжить Заман українською. Тарас Кавзар підведе підсумки дня. А ми зустрінемося з вами через 20 хвилин. Будьте з нами. Крим швидко повернути не вдасться.